Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. На пленарному засіданні 33-ї позачергової сесії Семенської селищної ради 8-го скликання з 26 депутатів селищної ради в залі зареєструвалося 17 депутатів. Тепер прошу депутатів зареєструватися в системі «Голос». У когось щось не спрацювало? Да. Не спрацювало, да? Тут. Іващенко. Іващенко і Ксила. Так. Давайте переголосуємо, да? Перереєструємося. Ніхто не заперечує? Ні. Давайте заново. Передивіться, будь ласка, уважно. Всіх все працює? Так. Почали. Пункту 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія селищної ради є правомочною. Пленарне засідання 33-ї сесії Семенівської селищної ради 8-го скликання оголошую відкритим. Добрий день всім присутнім.
я вношу пропозицію поміняти порядок денний і виключити із порядку денного два питання. 20 і 21, які стосуються припинення існування Васильівської і Очеретуватівської шкіл. Мотивується тим, що це передчасно і незаконно. Якщо це вигідно комусь десь у верхах, то це їхні проблеми. Якби вони це могли зробити, я вже казав, вони б дали спеціальний наказ і ці школи закрили. Все це спущено на наші плечі, на нашу відповідальність. Я завжди стояв і стою на стороні закону і за законні методи роботи. Відбулася бюджетна комісія, деякі в нас там спори були, неузгодженості і дебати по цьому питанню. Основна моя позиція заключається в тому, що є постанова Кабінету міністрів номер 6 від 2015 року, де внесено зміни було 6 березня, внесли зміни Кабінет міністрів і додали дві строчки про те, що тепер школи не будуть фінансуватися з держави, які мають там менше 45 осіб і 60, відповідно 1 вересня 2025 і 1 вересня 2026 рік. Роз'яснення Міністерства освіти 12 березня було опубліковано на офіційному сайті, де чітко роз'яснено було ситуацію, як виходити з цієї ситуації і як буде реалізовуватися ця постанова. Після дебатів і спорів я особисто перезвонив Міністерство освіти до відповідальної людини, яка якраз займається нарахуванням субвенцій по всій Україні. І в розмові з нею роз'яснив ситуацію, тому що спори були про те, що не буде фінансування з 1 січня і так далі. Мені пояснили це поки що на словах про те, що це повний абсурд. Субвенція буде нарахована. І це їхні проблеми, як вони будуть перераховувати по цій формулі субвенцію тим вчителям, які будуть поза цими навчальними закладами, після закриття. Це поки що не стосується початкової школи, це стосується тільки вчителів 5 і 11 класів. Але роз'яснення, це було на словах. Тому запропонували мені написати офіційний лист, я в електронному форматі передав, зареєстрував Міністерство освіти на ім'я міністра освіти. Вона сказала, що я в найближчий час для ваших депутатів, для роз'яснення, я зроблю повний розпис, яка процедура реалізації цієї постанови офіційно за підписом міністра освіти. Я пропоную ці питання відкласти до наступного пленарного засідання. Якщо, я ж кажу, уряд винесе рішення про те, що це справді закривається, я сам перший за це проголосую, підтримую. Я ще раз кажу, я за законність. Єдине, що прошу, зараз виключити оці два питання, перенести їх до наступного пленарного засідання, до офіційного роз'яснення Міністерства освіти. Дякую. Давайте так, є регламент, ці питання, які виносилися на розгляд сесії, на комісіях були включені, і ви були на комісії, ви тоді не пропонували їх зняти, пройшов всі комісії. Ні, все одно представити на голосування. Пропозиції. Без питань, давайте поставимо на голосування. Хто за те, ви готові? Хто за те, щоб зняти 20-21? Я пропонував і на комісії з Галапаном. Не скажіть неправду. 20-21. Це Василівка і Очеретуватівка. Хто за те, щоб зняти 20-21? Питання, прошу голосувати. Рішення не прийнято. Так, у ході підготовці до пленарного засідання виникла необхідність в додатковому розгляді 8 проєктів рішень. Потреба зачитувати є? Немає. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. 8 питань. 8, так. Земельних відносин, екології, природокористування, охорони навколишнього середовища, житлово-комунального господарства,
містобудування і будівництва рекомендувало зняти з розгляду пленарного засідання 33-ї сесії три питання. Є потреба зачитувати? Ні. То за це прошу голосувати. Остаточний порядок денний пленарного засідання 33-ї сесії пропонується із 167 питань та питання різне. Також враховано пропозиції та зауваження комісії щодо частини проєктів рішень та внесено відповідні правки. Хто за те, щоб прийняти порядок денний в цілому, прошу голосувати. Сесії приймається. Ну ж такі пропозиції по регламенту роботи сесії. Доповідачі до 5 хвилин, виступи в обговоренні до 3 хвилин. Сесію провести за 3 години. Скільки? 3 години. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Перед цим було, що так само розклад, а 17 тільки, а тепер 18. Ні, голова. Голова. Ви мене забули. Добре. Так, питання перше. Переходимо до питань порядку денного. Про внесення змін до показників бюджету Семенівської селищної територіальної громади на 24 рік. Це питання готувалося з плана Володимира Павлі, начальник фінансового управління. Питання розглядалися на комісіях. І пропонується проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. За рішення прийнято. Друге питання. Про затвердження фінансового звіту за перший квартал 24 року про виконання бюджету Семенівської селищної територіальної громади. Також питання готувало, фінансове управління готувало. Питання розглядалось на засіданні постійної комісії. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Прошу прийняти рішення в цілому. Плану на 24 рік комунального підприємства Семенівська лікарня Семенівської селищної ради та Оболонської сільської ради. Питання готував головний лікар.
Питання розглядалося на засіданні постійної комісії. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. За. Прошу прийняти рішення в цілому. Внесення змін до фінансового плану на 24-й рік комунального підприємства Семенівський центр ПМСД Семенівської селищної ради та Оболонської сільської ради. Питання готувала Тамара Мазанько, директор комунального підприємства Семенівський центр ПМСД. Питання розглядалося на засіданні постійної комісії. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Прошу прийняти рішення в цілому. За рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до фінансового плану за перший квартал 24-го року комунального підприємства комунальних Семенівської селищної ради. Питання готувала Олександр Сергійович Чурков, директор КП комунальних. Питання розглядалося. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану за перший квартал 24-го року комунального підприємства комунальної Семенівської селищної ради. Також питання розглядалося на комісії. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Прошу прийняти рішення в цілому. Селищного голови виданих міжсесійний період. Також питання розглядалося на засіданнях постійної комісії. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Рішення в
16 – за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження програм для керівників Семенській селищній територіальній громаді. Питання готувала завідувач відділенням соціальної роботи комунальної установи Центру надання соціальних послуг Жанна Омельченко. Питання розглядалось на засіданні постійної комісії. Пропоную проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. За рішення прийняте. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін та доповнень до переліку другого типу об'єктів комунального майна Семенівської селищної територіальної громади для передачі майна в оренду без проведення аукціону. Питання готував Володимир Іванович Романенко, начальник відділу управління майном. Також питання розглядалися на засіданнях постійної комісії. Пропоную проект рішення прийняти за основу. Рішення в цілому. За рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про надання згоди на безоплатне прийняття з державної до комунальної власності Семенівської селищної територіальної громади державного майна. Також питання готував начальник відділу управління майном. Питання розглядалось на засідання постійної комісії. Пропоную проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Прошу прийняти рішення в цілому. Неоплатне прийняття в комунальну власність об'єкту права державної власності електричного скутера. Питання готувала Інна Жарикова, головний спеціаліст, юрисконсульт юридичного відділу. Питання розглядалось на засіданнях комісії. Пропонується проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. За рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про затвердження і введення в дію структури Центру надання адміністративних послуг Семенівської селищної ради. Питання готував начальник Центру надання адміністративних послуг Ірина Зубчук. Також питання розглядалось на засіданні постійної комісії. Пропоную проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати.
18 – за. Прошу прийняти рішення в цілому. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про передачу паливно-мастильних матеріалів СПД номер 1, ВП номер 1, Кременчуцького ЛП, ГЛНП в Полтавській області. Питання розглядалось на засіданні постійної комісії. Пропоную проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. За рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про безоплатну передачу індивідуально визначеного майна комунальної власності територіальної громади військової частини. Також начальник відділу Балтійського вугільку та звітності Ігоря Полотуха. Питання розглядалося на засіданнях постійної комісії. Пропоную проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. За рішення прийнято. Наступне питання про безоплатну передачу матеріальних цінностей комунальної власності територіальної громади третьому відділу Кременчуцького районного ДЦК та СП. Також питання розглядалось на засіданні постійної комісії. Пропоную проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Рішення в цілому. За рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін та затвердження нової редакції установчих документів Семенівського міжшкільного навчально-виробничого комбінату Семенівської селищної ради. Питання готувала начальник відділу освіти, сім'ї, молоді і спорту Наталя Петухова. Питання розглядалось на засіданні постійної комісії. Прошу проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Прошу прийняти рішення в цілому.
16 – за. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. У всіх все працює? Про внесення змін та затвердження нової редакції установчих документів Семенівського ліцею номер 2 Семенівської селищної ради. Також питання розглядалось на засіданні постійної комісії. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Прошу прийняти рішення в цілому. Рішення прийнято. Наступне питання про зміну назви Зайчинського комунального закладу дошкільної освіти Семенівської селищної ради «Золотий ключик» та затвердження статуту закладу освіти в новій редакції. Також питання розглядалось на засіданнях постійної комісії. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. За рішення прийнято. 19 питання. Про затвердження положення про грошові винагороди переможцям і призерам районного, обласного та заключного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін районного, обласного і заключного етапу всеукраїнських конкурсів захисту науково-дослідницьких робіт учнів, членів Малої академії наук України, конкурсів, турнірів, фестивалів, гімназіад, змагань тощо, та педагогічним працівникам, які підготували переможців та призерів цих олімпіад, конкурсів, турнірів, фестивалів, гімназій, змагань. Також питання розглядалося на комісії. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. За рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про припинення Васильівської гімназії Семенівської селищної ради Кременчуцького району Полтавської області. Тут на виступ записалася Фенюк Оксана Сергіївна. Хто за те, щоб надати слово Фенюк Оксані Сергіївні, прошу голосувати. Руками. Будь ласка. З'явилися Василівці. Коли, рятуючи своє життя на початку війни і життя своєї маленької дитинки, приїхали сюди. Спочатку була ціль сховатися, вижити. А залишилися ми тут, бо побачили життя, яке вирує у цій школі, у цьому селі. Не дивлячись на весь жах, який коїться в країні, наші діти щасливі. Вони здобувають гарну і якісну освіту –
розвивається різносторонньо. Я це кажу, дивлячись на свою дитину. У нас справжнє життя. Чого варті всі концерти з танцями, з піснями? Вони дуже чудові. І кожного місяця проводяться благодійні збори на допомогу ЗСУ. Працює тенісний гурток «Імпульс», де тренуються дітки з 1 по 9 класу. Філіал музичної школи відвідують діти початкової школи і половина старших. І тенісісти, і музиканти займають призові місця на рівні району, області, України. Діти нашої гімназії подорожують кожного року по всій країні – у Києві, Дніпрі, Полтаві, Умані і по місцевих краєвидах Полтавщини. На цей час приділяється велика увага патріотичному вихованню підростаючого покоління. І в нашому навчальному закладі систематично приводяться години спілкування, зустрічі з військовими, уроки мужності. І, до речі, учасником однієї з таких був і мій син, який захищає наше життя і спокій. І ваші в тому числі. Дуже великий плюс, що діти навчаються очно, на відміну тих дітей, які не мають можливості це робити через обстріли, які загрожують життю. А у нас є зареєстроване укриття. Я коли була узимку в Харкові, знову попала під вибухи. І знову відчула на собі різницю жити там і тут. І як цінується життя. Все познається в порівнянні. Я славила Бога, що ми знаходимося у безпеці, що наші діти мають змогу навчатися в тиші, поруч з домом. Я чудово розумію, що є вказівка закрити школу. Ну, в рішенні Міністерства освіти звучить, що з 1 вересня 2025 року, якщо дітей менше 45 осіб. Да, в цьому році у нас дітей менше, але всі роки кількість відповідала цій цифрі. І на це 1 вересня перший клас у нас повний клас. Да, ми в зоні ризику, теж розумію. І тому ми звертаємося до вас, допоможіть нам. Рівнем знань наших дітей ми задоволені дуже. І самі освітяни знають, яких учнів випускає наша Васильівська гімназія. Може, як варіант діток зі шкіл, там, де Століцькова зачиниться, може до нас направити. От. Ще повторю, щоб звучало, і зверну увагу, що фінансування на весь цей рік вистачало нашому закладу. І субвенцію ж ніхто не відрізав. За це навіть і мови не йде. Шановні депутати, я вимушена переселенка двічі. Я не збиралася виїжджати зі свого міста, але трапилась війна. І я спочатку з Донецької області переїхала в Харків, а потім у село Василівка. Мені дуже болить бачити, що тут коїться. Хлопці напевно відгинуть, не пропускаючи ворога. А тут своїми руками свої ж незрозуміло місце. Ви ж всі місцеві. Невже вам подобається бачити і брати участь в руйнуванні свого кращого, що є в громаді? Вас народ вибрав і довірив своє життя, майбутнє. Розуміє, що це звучить високопарно, пафосно, але для нас це біль. Немає школи, немає села, так кажуть усі мешканці Василівки і особливо люди похилого віку. Зараз буде нам завжди багато обіцянок. Ну, ми всі дорогі люди розуміємо, що вони не будуть виконані. Як завжди, не буде коштів. Ну, навіщо тоді все ускладнювати? Наші вчителі, військово-педагогічний колектив під керівництвом директора довів, що вони люди на своєму місці. Особисто для мене вони назавжди будуть героями. В той перший рік війни, коли вимикали світло, наші вчителя у холодній школі проводили навчання очно, коли багато інших шкіл було на дистанційному навчанні. І наші вчителі ходили з посмішками на обличчях, не жорстокі, не озлоблені. І від них йшли тепло і любов. І я це розказую усім своїм рідним і друзям, які знаходяться по всій країні і навіть за кордоном, як розкидали нас. І вони усі підписані на Фейсбуці на сторінку нашої гімназії. І вони спостерігають за нашим життям. Вони радіють за нас. Отак. Ми, батьки дітей, дуже-дуже вдячні вчителям за їх любов, працю, відношення до дітей. І вас, шановні депутати, ми просимо не закривати нашу гімназію, хоча під час війни. Може, щось потім зміниться в країні. Ми будемо дуже вам вдячні за це. На все добре. Дякую за увагу. Спасибо.
розбігти. Знаєте, ще в минулому році, коли я був членом комісії по оптимізації навчальних закладів, коли ми їздили по навчальних закладах, по селах, дуже тяжко це все діло проходило, ці всі обговорення. І нарікання були одні. Ну коли вже там держава візьме на себе відповідальність, не займається популізмом серед населення, а візьме на себе якусь відповідальність. І врешті-решт сама розпис ампера поставить якісь різкі межі, які в кінці кінців регулюють ці питання. Ми врешті-решт дочекувалися цього. Я ще раз наголошую, що ось дивіться, в березні місяці Кабінет міністрів поправки вносив у постанову, де чітко вказано про те, що оплата припиняється з 1 вересня 2025 року і з 1 вересня 2026 року. І роз'яснення міністерства про те, щоб це проходило безболісно, щоб це проходило нормально, цивілізовано, як нормальні цивілізовані країни. Я розумію, що є чиновники, які хочуться в духі Совєтського Союзу швидко все відзвітувати про те, що ми самі перші планети всієї. Це долі людей, це долі сімей, долі дітей, яких будуть вирішуватися зараз від нажиму вашої кнопки. Я ще раз наголошую, що це ніяк і не є популізм. Це справді законний підхід і законне виконання вимог держави. Наприклад, основні аргументи. Да, я враховую всі аргументи. Я ж депутат, я так само повинен відстоювати інтереси і громади, не тільки школи. І не тільки себе, як учителя тієї школи, яка закривається. Хоч я і це наголошую, я це не скриваю. Але виважений і законний підхід повинен бути до всього. Да, основний аргумент – це фінанси. Да, врізали бюджет селищної ради, да, позабирали деякі там види податків. Але що дорого досить обходиться ці школи. В межах бюджету я подивився, скільки це коштує, я б не сказав, що це прямо такі величезні кошти. Але так, да, прийде час, ми їх закриємо. І я за це проголосую. Але тільки по закону, коли як це передбачено законом. Для того, щоб ми могли нормально цивілізовано вирішувати ці питання. Дивіться, зараз основне, да, дорого школи утримати. А що зроблено було владою для того, щоб і попередньо, і тепер, і що зроблено для того, щоб було здешевити? Я 17-го року розказував про сонячні панелі, на мене дивилися, як на дурачка, сміялися тільки, в очі мені. Я розказував про першу школу, давайте попробуємо. Давайте проекспериментуємо, вигідно це, не вигідно. Альтернативні котли з альтернативним паливом. Ще поїхали у нас тут кругом, можна робити паляті повно вдоль доріг. Це безкоштовно взагалі буде опалення шкіл. Якщо треба знайти, де економить, давайте я на наступне засідання, я приготую, я зроблю відповідні запити свої депутатські. І я вам підготую детально. Куди і як витрачаються гроші, і де можна зекономити селищної ради. Якщо треба, я це зроблю. Просто, розумієте, підхід повинен бути дійсно виважений і державницький. Я кажу, що ризиків також дуже багато. Дивіться, йде війна, ніхто її не відміняв. Ви бачите, яке загострення зараз. Все, ми тільки говорили, тепер реально ми відчуваємо на собі, що таке блекаути. Хто з нас що буде? Я чув, десь більше 40 сімей з Харкова проситься на переселення вже в Семені. Скільки буде ще переселенців? Я не проти, да, ми закриємо ці школи офіційно, ще раз наголошую, і я за це проголосую. Але держава це дає спеціально, щоб знайшли роботу, щоб вирішили питання, щоб це було вмотивовано. Я ж не просто це кажу, я справді говорив, ще раз наголошую, що давайте дочекаємося листа від міністерства з офіційним роз'ясненням. Не беріть на себе, ну я не знаю, відповідальність якусь таку, як палачів якихось. Ну прийде ще роз'яснення, буде чітко вказано, який алгоритм дії, ми це будемо робити. Ризиків дуже багато. Я скажу, що якщо не буде світла, зараз весною немає, нам літом обіцяють відключити, то що буде взимку, я взагалі не знаю. Мовчу вже за опалення, може ми знову перейдемо на дистанційну форму навчання. Субвенція буде, і селищні ради топити в школах не прийдеться. Ну є різні варіанти, є різні підходи. Я прошу, що давайте дочекаємось роз'яснення. Краще, якщо сумніваєтесь, краще не голосуйте за таке. Краще утримайтесь. Але давайте діяти по закону. Дякую. Це, до речі, я говорю за дві школи. Питання. Ну, будь ласка. Я не хочу писати на депутацію, я просто хочу зробити правку до попередніх виступаючих. Давайте не підміняйте собою закон, шановні депутати і присутні. Закон
може трактувати тільки дві, хто читав даже Копейчикова «Правознавство», якщо тут є ті, хто вчилися. Дві структури. Той, хто пише цей закон, і суд. Інші всі можуть просто про нього поговорити. І коли ми говоримо, що немає роз'яснення Міністерства освіти, ми кажемо неправду. Воно появилося через три дні після появи постанови. Я просто зачитаю один момент з цього роз'яснення. З вересня 2005 року вирішено фінансувати кошти освітньої субвенції заробітну плату вчителів у школах із кількістю, не фінансувати, із кількістю менше, як 45 осіб. А з 1 вересня 2005 менше, як 60 осіб. Це рішення не стосується початкових шкіл і діятиме тільки для освіти на рівні 5-11 класів. Вроді все правильно, як тільки що говорили виступаючі. Але давайте читати далі. Водночас до розрахунку освітньої субвенції кожної громади додаємо всіх дітей шкільного віку. Тобто громада отримуватиме кошти на навчання всіх дітей. І тут але, про яке ми не говоримо, не зможе витрачати їх на маленькі школи. От вам відповідь. Це означає, що місцеві органи самоврядування повинні вирішити або довозити учнів цих шкіл у найближчу більшу школу, або оплачувати працю вчителів малих шкіл з місцевих бюджетів. Я не вітую, ні за, ні проти. Я просто даю тепер постійні факти і основні факти. А не треба говорити, що нема роз'яснень, ніхто нічого не знає, що будуть фінансувати, що субвенція йтиме. Ось вам Міністерство освіти, їхня офіційна сторінка. Все, дякую за увагу. Ще є хтось? Я теж відповідь можна дам. Та я не відповідь, це не дебати. Ні, так при чому там не дебати? Я і збираюся на це розказувати. Я роз'яснення. Є регламент. Є регламент. Про припинення Василівської гімназії Семенівської селищної ради Кременчуцького району Полтавської області. Питання розглядалось на засіданні постійної комісії. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Прошу прийняти рішення в цілому. А чого я не голосував? Я голосував проти. Ну, то я голосую. Поставте повторно, значить. Якщо технічна помилка, каже Василь. Технічна помилка, давайте, будь ласка, не заперечуєте, ще раз переголосуємо це саме питання. Не заперечуєте? Ні. Будь ласка, ще раз. Я проголосую, не знаю. Пропоную проєкт рішення прийняти в цілому. Рішення прийняти в цілому. Семенівської селищної ради Кременчуцького району Полтавської області. Також питання розглядалось на засіданні постійної комісії. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Я хочу виступити. Прошу прийняти рішення в цілому. Я хочу виступити. Будь ласка. Попередній виступаючий наголосив на тому, що опять же щось хтось маніпулює фактами. У мене така сама виказка є, то есть, з цього пояснення. Ви з людьми ще раз наголошую, які нараховують субвенцію на весь рік. Вона сказала, доведіть до людей, що субвенція буде.
про те, що розказують про те, що не буде фінансувати Міністерство фінансів, це абсолютно несенітниця. Є спеціальна формула, за якою буде вищена, не вказано, що ці школи закриваються, то заробітна плата прорахована буде для цих вчителів на 8 місяців. І відповідно субвенція буде в повній мірі нарахована. Про те, що ми розказуємо про те, що в нас якесь недофінансування. Ну дивіться, ми в минулому році спрацювали, навели вас, все. В цьому році у нас освіта отримала плюс 10 мільйонів, за це ж ніхто не каже нічого. В минулому році нас, ми тільки чули, мінус 6, нам не вистачає 6. Сіли, порахували, все нормально, висчитали, 10 мільйонів плюс. Про це ж ніхто не каже. Ніхто. І так само буде на наступний рік. Одна, що людина просить, відтягніть, відтермінуйте, дайте їй там роз'яснення, це міністерство офіційне дасть, мені за підписом міністра. Ну дайте час, ну дайте можливість людям написати, скільки там, хоч позачергово проводити, хоч через тиждень, тільки дивись, Надя. Вона пообіцяла, що я зроблю якнайшвидше. Роз'яснення. Про те, що це буде. І фінансування буде з гарантіями з усім. Бо оце те, що ми робимо, оце називається популізм. Оце державницький підхід. І я за цей закон. Прийде час, я скажу, ми його закриємо офіційно із закону, те, що зробили в минулому році. А зараз ми починаємо марати себе в амбіціях і в чиїхось особистих інтересах. У мене пропозиція, Людмила Павловна. Уточніть у Василя Петровича прізвище працівника Міністерства освіти, який давав йому такі роз'яснення. І давайте офіційно звернемося в міністерство. Чому офіційне роз'яснення Міністерства освіти розходиться словами працівника міністра освіти? Та де ж воно розходиться? А тому, що ви сказали, що субвенції вчителям, там чітко написано, гроші даються на дітей, вашому почитати. І на вчительів. Не написано там слово, ну я тільки що читав прямо та з міністерства. Та ось воно ж написано, чорне по білому. Я читав сайта міністерства, Василь Петрович, не по це для дітей. Вона каже, що вчителям для... так само буде. Не знаю, тут немає цього. Тому я й прошу, хай роз'ясне, чому. Так от давайте відтермінуємо, почекайте. Я вам не мішав виступати. Чого ви стали мітингуєте? Мітинги отам з прапорами. Я сам знайду, де мені виступати. Я не категорично. Ні, усім своїм присутствам ви говорите, що... Ви можете присісти, шановні? Давайте голосуємо. Почекайте. Прошу прийняти рішення в цілому. Якраз за дітей думають. Я сам учитель 20 років працював. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження плану оптимізації мережі закладів освіти Семенівської селищної ради 24-25 року та створення робочої групи. Також питання розглядалося. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Рішення в цьому. Можна мені виставити? Маріш, пару.
та підрежіжеш. По цьому питання? По цьому, звісно. По цьому. А є? По заповідному пункту? Так. Да. Скоро не, не буде дивитися в москалі. Ванікович. Я коротенько. Бо ми так. Я коротенько. Дуже прикро, що депутати дійсно стали заручниками якихось, не знаю, амбіцій, чись маріонетками в руках. Ну, це таке, це на совісті кожного. Бо ми переходимо до блоку зараз набагато важливіших питань. Це, звісно, питання стосується землі, це стосується конкретних шкурних інтересів. І дуже прикро мені, що за ці 4 роки своєї депутатської каденції я спостерігаю за тим, як у нас міняються вектори політики. Тому що за ці роки значна частина і депутатів, і людей лояльних до влади, то отримали земельні ділянки, отримали якісь сіножаті, якісь ще щось. Це дивлюсь, появилась у нас нова фішка. Тепер ми стаємо великими огородниками. Тобто різні форми, різні методи якоїсь елементарної дерибану землі. Це дуже прикро, це дуже важливо. Але чесно, є. Заявляю офіційно, що сьогодні я участі в цьому вже брати не хочу. Від мого голосу проти нічого не зміниться. Дякую за увагу. Прошу прийняти рішення в експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури та передачі їх постійне користування комунальному підприємству Семенської селищної ради комунальних. Пропоную проект рішення прийняти за основу. Що голосувати? Про надання
надання дозволу акціонерного товариства «Полтаваобленерго» на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в селищі Семенівка на території Семенської селищної ради Дружівської райони Полтавської області під опори для проєктованих щогових трансформаторних підстанцій. Прошу прийняти рішення за основу. Прошу голосувати. Так, а що, 24-те ж не голосували, хто там? Що це? Як? 24-те проголосували. Ага. Тут, брати, систему на планшеті будуть підписати. Повністю. Повністю, зрозумів, все з планшетом. Систему будуть підписати. Прошу прийняти проєкт рішення за основу. Прошу голосувати. За рішення прийнято. 28 питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок у натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку господарських будівель споруд та передачі земельних ділянок у власність громадян. Також питання розглядалось, що можна прийняти рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Для будівництва та обслуговування будівель торгівлі з кадастровим номером
останній цифр 00-56, розташований в селі Василівка на території Сумської селищної ради Бунічівського району та передачі її у користування на умову оренди громадянці Киричук Людмилі Михайлівні. Питання розглядалося, пропоную проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. За рішення прийнято. Наступне питання. Про відмову товариству з обмеженою відповідальністю «Екотрейд Компані» у відведенні земельних ділянок для розміщення станції зарядки електромобілів. Питання розглядалося. Пропонується проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. За рішення прийнято. Наступне питання. Про відмову надані дозволу громадянці Зайченко Олені Федорівні на виконання проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності сільськогосподарського призначення з цільовим призначенням для сінокосіння і виписання худоби, розташованих за межами населених пунктів на території Сумської селищної ради Кременчуцької Рибалтавської області, в подальшому для передачі користування на умовах оренди. Питання розглядалось, пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. За рішення прийнято. Наступне питання. Про відмову надані дозволу громадянину Попку Миколі Григоровичу на виконання проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності сільськогосподарського призначення, цільового призначення для сінокосіння і виписання худоби, розташованих за межами населених пунктів території Семенської селищної ради Кременчуцького району користування на умовах оренди. Питання розглядалось, пропонується проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати.
Прошу прийняти рішення в цілому. Прошу прийняти рішення в цілому. Адміністрація США хоче прийняти постанову, щоб бездомним, щоб не замерзли, і так для підтримки алкоголь безплатно роздавати. Або хоча б чай. Нас депутати вон сидять, кажуть. Перерву зробимо. Давайте зробимо перерву на 15 хвилин, так? Так, депутати. Почекайте. Давайте на 10. На 10. Давайте 10 хвилин перерву.
Та я тільки думала. 38 питання. Про внесення змін до договору оренди земельних ділянок комунальної власності серед призначення, укладено Всеукраїнським фермерським господарством «Астра». Пропонується проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Прошу прийняти рішення в цілому. Рішення прийнято. Наступне питання. Також про надання дозволу на передачу в суборенду земельної ділянки з кадастру номер 0218, яка перебуває в користуванні на умовах оренди у громадянина Сердюка Юрія Ілліча. Питання розглядалось, пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. За рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження технічної документації з землеустрою та про передачу користування умов оренди приватному СГ підприємству «Дружба земельної ділянки» кадастру номер 0206, розташованого за межами населених пунктів. Також питання розглядалося. Прошу проєкт рішення прийняти за основу. Прошу прийняти рішення в цілому.
Це рішення прийнято. Таке саме питання про затвердження технічної документації КСП «Дружба» з земельної ділянки з кадастровим номером 0588. Питання розглядалось, пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Прошу прийняти рішення в цілому. Кадастровий номер 0182 і про передачу земельної ділянки користування на умовах оренди громадянина Зберечинського Олександра Олександровича. Питання розглядалося. Прошу проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. За рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки комунальної власності земель промисловості цільового призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд, технічної інфраструктури, виробництва та розміщення газу, постачання пари та гарячої води, збирання, очищення та розподілення води з кадастровим номером 2083, укладеного з приватним акціонерним товариством «Комунальний газ». Також питання. Розглядалось, пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Прошу прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати.
15 – за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про передачу користування на умовах оренди громадянину Махньову В'ячеславу Сергійовичу та громадянину Махаленку Сергію Вікторовичу земельний ділянок комунальної власності за межі тулової громадської забудови з цільовим призначенням для будівництва обслуговування будівель торгівлі з кадастровим номером 548. Питання розглядалося. Пропоную проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки кадастровий номер 0209 і передачі її у користування на умовах оренди громадянці Богатій Васильівні для городництва. Питання розглядалось. Пропоную проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження проєкту землеустрою земельної ділянки з кадастровим номером 0210 і передачі її в оренду Бугаю Івану Яковичу для городництва. Питання розглядалося. Прошу проєкт рішення прийняти за основу. За рішення прийнято. Таке ж саме рішення в затвердження проєкту землеустрою на земельну ділянку з кадастровим номером 0307 і передачі на умовах оренди громадянину Бибику Євгенію Юрійовичу для городництва. Прошу проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Прошу прийняти рішення в цілому.
рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження проєкту землеустрою з кадастру, земельну ділянку кадастру 0553 і передачі і користування на умовах оренди громадянину Шклярову Григорію Михайловичу для городництва. Також питання розглядали, пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Що розглядає? Ви ж там тільки жміть кнопочку, щоб система ж голос бачила, там є. Ні, ну, ні, можна, треба, хай озвучують, бо написано в законі озвучить. Ну просто, щоб потім деколи продивляєшся систему голос, а там не видно. Людина не голосувала, оголосила, в принципі закон виконала, ну по системі воно не пройшло. Ну подивіться, де депутат Вахова? Любов Васильівна, участь у голосуванні по даному питанню не вважається в зв'язку з конфліктом інтересів. Про затвердження проєкту землеустрою земельної ділянки з кадастровим номером 0276 і передачі їх користування на умовах оренди громадянину Вахові Сергію Володимировичу для городництва. Питання розглядалось, пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Що голосувати? Таке саме питання про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки кадастрової номер 0520 і передачі її в оренду користування на умовах оренди громадянці Малі Юлії Георгіївні для огородництва. Питання розглядалося, що тому проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Передачі її в оренду
Малому Миколі Григоровичу для виробництва. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Таке ж питання про затвердження проєкту землеустрою земельної ділянки кадастрової номер 0154 і передачі її на умовах оренди громадянці Балія Ліні Ванні для виробництва. Питання розглядалося. Прошу проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Таке ж саме рішення про затвердження проєкту землеустрою земельної ділянки 0153, передачу нових оренди мужів Геннадія Григоровича для виробництва. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Саме питання про затвердження проєкту землеустрою земельної ділянки з кадастровим номером 0155 і передачу її в оренді на умовах, передачі користування на умовах оренди громадянців Гулак і Раїді Івані для городництва. Також питання розглядаю. Ось пропоную за рішення прийняти за основу. Прошу прийняти рішення в цілому.
15 за рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження проєкту землеустрою земельної ділянки кадастрової номер 0151 і передачі її на умовах оренди громадянину Заболоцьку Олександровичу для городництва. Прошу проєкт рішення прийняти за основу.
16 за, рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження проекту землеустрою земельної ділянки 0386 і передачу громадянці Безілєвській Наталії Миколаївні для городництва на умовах оренди. Прошу проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Наступне питання. Про затвердження проєкту землеустрою 0388 і передачі в оренду брик Тетяні Миколаївні для городництва. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Прошу прийняти рішення в цілому.
Рішення прийнято. Про затвердження проєкту землевого устрою земельної ділянки номер 0363, передачі її в користування на нового оренду громадянину Лапіченку В'ячеславу Івановичу для оголошення. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Ви час з користю провели спусту. Прошу прийняти рішення цілого. Ви медитируйте. Що ви секло заміть? Щоб чиєї паперек не збіться. Тільки ж розбулися. Рішення прийнято. Таке саме питання про затвердження проекту землеустрою номер 0384 земельна ділянка і передача на нову оренду Гербіченко Олександру Сергійовичу для городництва. Прошу проект рішення прийняти за основу. Що розуміє? Андрій, це править вже до таких режимів робити. Спокійно це все передає. За рішення прийнято. Про затвердження проєкту землеустрою земельних ділянок кадастрового номера 0374, передачі в оренду Гербіченко Світлані Миколаївні для городництва. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу прийняти рішення в цілому.
питання. Про затвердження проєкту землеустрою земельної ділянки з кадастровим номером 0387 і передачі на умовах оренди Давиденко Олександру Анатолійовичу для городництва. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проєкту землеустрою земельної ділянки номер 0354, передачі в оренду громадянці Дани Олегській Валентині Миколаївні для городництва. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження проєкту землеустрою земельна ділянка з кадастру номер 0355 і передачі на умовах оренди на Долецькому Павлу Олексійовичу для городництва. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Чи до в квартирі сидіть, чи тут? Наступне питання. Про затвердження проєкту землеустрою земельної ділянки 0358 і передачі в оренді Корецькій Юлії Анатоліївні для городництва. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Прошу прийняти рішення в цілому.
Рішення прийнято. Наступне питання. Затвердження проєкту землеустрою земельна ділянка 0382 і передачі на умовах оренди громадянина Кисліченко Сергія Анатолійовича для городництва. Прошу прийняти проєкт рішення за основу. Прошу голосувати. Вони беруть участь в голосуванні в зв'язку з конфліктом інтересів. 85-те питання. Депутат Даценко Артем Андрійович, участь в голосуванні не приймає в зв'язку з конфліктом інтересів. Про затвердження проєкту землеустрою земельної ділянки номер 0361 і передачу в оренду Даценко Артем Андрійович для городництва. Питання розглядалося, пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Прошу голосувати.
зараз. У кого не спрацювало? У Кропчика. Ні, ну технічна помилка. Технічна помилка. Просто поставте, хто за те, щоб переголосувати. Хто за те, щоб переголосувати. Давайте переголосуємо. Нехай. Нехай. Хто те? Підвисає. Молодий вроді, а підвисає. Так, прошу прийняти рішення в цілому. Вже я сів на пупу. Шкода. Не знаю, що було. Посіяв і вбрав. 15 рішення прийнято. Це ж в цілому голосували, так? Так. Так, наступне питання. Так. Участі голосування в зв'язку з конфліктом інтересів вже все. В зв'язку з конфліктом інтересів депутат Даценко Артем Андрійович у питанні 87-му голосування за питання 87 приймав не йде. В зв'язку з конфліктом інтересів. Про затвердження проєкту землеустрою земельна ділянка номер 0362, передачі нового оренди громадянці Даценко Ірині Олексійовні для голодництва. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати.
Прошу прийняти рішення в цілому. Всім учасники, ти чуєш? Це я що, до ночі сидіть завтра? Туди-сюди. Рішення прийнято. Таке саме питання про затвердження проєкту землеустрою земельної ділянки номер 0367. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Таке саме питання затвердження проєкту землеустрою і ділянки номер 0364. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Прошу прийняти рішення в цілому.
15 за, рішення прийнято. Таке саме рішення про затвердження проекту землеустрою земельної ділянки 0380 і передачі в оренду Романянки Пачко Катерині Юріївні для городництва. Пропоную проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження проєкту землеустрою земельної ділянки 0379 і передачу в оренду Клочку Катерині Юріївні для городництва. Пропонується проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Таке саме рішення затвердження проєкту землеустрою кадастровий номер 0378 розглядалось на засіданні сесії. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Таке саме проєкт, рішення про затвердження проєкту земельна ділянка кадастру 0377. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Те ж саме про затвердження проєкту землеустрою номер 0376. Передачу в оренду. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Не розлагайте дисципліну.
Рішення прийнято. Запитання номер 100. Про затвердження проекту землеустрою земельна ділянка 0375 і передачі на умовах оренди громадянину Ковальчуку Роману Вікторовичу для городництва. Пропоную проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Вони не зійдуться, ні, працюємо. Рішення прийнято. Таке саме питання про затвердження проєкту землеустрою кадастрової номер 0373. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Проєкту землеустрою земельної ділянки 0370. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати.
Наступне питання. Запас, не голосуй. Питання 105, 106, 107. Депутат Циленко. Участь у голосуванні не прийматиме в зв'язку з конфліктом інтересів. Питання 105. Про передачу користування нового оренди громадянину Циленко Миколі Михайловичу. Земельна ділянка комунальної власності, кадастровий номер 0266, розташований в селищі Семенки на території Семенської селищної ради. Пропоную проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Спокійно все переносимо. Кажуть, що в нас легка робота. І кажуть, що в чиновників легка робота, да? Попробую це так, от кожен день. Ага. Вечером у Фейсбуці почитайте. Рішення про затвердження проекту законопроекту номер 0396 для виробництва новобрани Тетяни Олександрівні. Пропоную проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Thank you.
ухвалили рішення прийняти в цілому. Коля, принеси Каті куртку. Або свою зміни. Не можна. Та не та я хорошо. А може водичку? Кать, а може водичку? Не можу. Я від вас буду шукати. Ви тут йдете. Я це тут. Такого таке було. От так. Коли таке було? Ну, трошки легше. Ну, так. Ні, ну, точка не легко. А з водкою ще легше. Наступне питання. Про надання дозволу на виробництво операції землеустрою, що відведення земельних ділянок сільськогосподарського призначення з метою подальшої передачі і користування на умовах оренди для городництва. Пропоную проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Це перше. Я не натикну. Прошу прийняти рішення в цілому. Сім кладочки вистави ще тобі. Не можу виїхати. Мене залічили. Чотири шкодики, де ж нас не знаємося. Працює ні. Наступне питання. Про надання дозволу на виконання проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок з кадастровим номером 0401 з метою подальшої передачі і користування на умовах оренди для городництва. Прошу проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Дякую.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження проєкту землеустрою земельної ділянки кадастрової номер 1-21 в кінці, розташована в селу Нова Петрівка і передачу на умовах оренди Мартина Максима Валерійовича для городництва. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Прошу прийняти рішення в цілому. Наступне. Про затвердження проєкту землеустрою земельна ділянка номер 0017 і передачі в оренду краплині Анжелі Олександрівні для городництва. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Прошу прийняти рішення в цілому.
15 за рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки земельної частки паїв на туризм на місцевості громадянина Сюмакова Володимира Олексійовича. Прошу проект рішення прийняти за основу. За рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження проєкту землеустрою земельної ділянки номер 0602 і про передачу на умовах оренди громадянину Трощинському Олександру Олександровичу. Питання розглядалось. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки земельної частки паїв на турі на місцевості по 1/4 громадянам Єгорову Максиму Миколаївичу, Єгорову Олександру Павловичу, Єгорову Віталію Михайловичу та Кравченко Вікторії Павлівні. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. За рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки 1/3 земельної частки паїв громадянці Гурт та Марії Іванівні. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. За рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки кадастровий номер 0088 і передачу її користування на умовах оренди громадянці Череп Лілії Миколаївні для городництва. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Рішення в цілому.
рішення прийнято. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки кадастрової номер 2087. За рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу комунальному підприємству Семенської селищної ради комунальних на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під кладовище в селі Семенів, селище Семенівка на території Семенської селищної ради Комчуцького району. Пропонується проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Самое важное.
Прошу прийняти рішення в цілому. Як до дембеля. Та я думаю, що вже всі щитують. Та ні, нормально, тільки почали працювати. Рішення прийняли, наступне питання. Внесення змін до договору, встановлення земельного сервітуту на земельну ділянку комунальної власності жилищної зошлихової громадської забудови з цілею призначення для будівництва обслуговування будівель та будівлі з кадастровим номером 017. Розташована по вулиці Незалежності в селищі Семенівка і укладена з правоб'янкою Тулею Оленою Володимирівною. Пропоную проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Під розетку їх садив там. Прошу прийняти рішення в цілому. Видно, що робить. Каже, отець Міша, працює. За рішення прийнято. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки комунальним цільовим призначенням для ведення товарної сільськогосподарського виробництва по вулиці Незалежності. В подальшому для проведення земельних торгів формі електронного аукціону. Пропоную проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Да.
11 – за, рішення прийнято. Наступне питання. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону на земельну ділянку площею 2,5 гектари з кадастровим номером 0518. Пропоную проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Сідають планшети. Це самі працелюбні, вони ж працюють, то ж планшети не витримують. Опа, кофе тільки що зробили. Такий в мене. От бачите, звісно, не надач. Треба менше, 100 і хватить. Ну, 120. Я потім розкажу. Так, про проведення земельних торгів в формі електронного аукціону на земельну ділянку площею 3 гектари з кадастровим номером 0519. Прошу прийняти рішення за основу, прошу голосувати. 33. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Все пропало. Іди подюргай його. Нам не буде. Так куди виключити? Не уходьте. Щас. Просто включився режим очікування. Він там на скільки? На 3 години, напевно, так? Так. Прошу прийняти рішення в цілому. Щас. Ні, подожди, ми ж не бачимо, люди не голосували, повторно поставити. Або давайте без телевізора, тоді тільки ж кажіть. Так, походу він позначав включу, давайте робити. Поставте на голосування зараз. Так, давайте ще раз. І дивимося на планшети. Проголосуємо за основу. Будь ласка. 136. Будьте здорові. 136. Так. За основу. Переголосуємо. Включіться, друзі. 136-та питання. Переголосуємо. Так, уже. За основу. Ось голоси, щоб пік. Пік. Як хорошо, як воно не піка. Так. Прошу прийняти рішення в цілому. Техніка здає, а ми держимося. Не прийняли. Ні, знову не все.
Альони, вони це переголосувати треба. Звіт вийшов. А що, вона нормальна? Ні, пише, що не голосувала. Да. Давайте в цілому переголосуємо. Просто пішов звіт, бо підключався телевізор, і система там скажуть. Та ну, телевізор підключався, а в неї збіг. Так, переголосуємо, можна. Що я заново не робили? Ну, хоч рішення. Прийнято. Наступне питання. Дмитро Павловна, голосування не приймає в зв'язку з конфліктом інтересів. Та скільки ж у тебе конфлікт? Хто це? Це все за мене. 137. Це я ось теж подивився. Про надання дозволу громадянина на навіть проєктів землеустрою щодо відведення для будівництва індивідуальних гаражів. Так, депутат Силенко участі не приймає в зв'язку з конфліктом інтересів. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Машина. Загружати відео. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження проєкту землеустрою кадастровий номер 0526-08 гектар комунального підприємства комунальних. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне. Про затвердження проєкту землеустрою номер 0528 для передачі в оренду права Світлани Олексійовні для Городниця. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Воно вже чітко вибрало.
Рішення прийнято. Наступне. Надає дозволу громадянці Голованій Олександрі Анатолі навіть на технічну документацію землеустрою щодо встановлення минулої Анатолії меж земельної ділянки, 1/2 частки земельної частки Пуаю, розташована в Тожі Семенської селищної ради. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Давайте проголосуємо за ручний режим. Я зараз
На телефон? Да, ну, скачайте. Так це довго буде, скачайте, рука туди сюди. Ні, давайте, давайте. В ручному режимі. Руками а по іменами не зроблено, ручні. Поміняти можете? Ні в кого потухло поле. Давайте. Ви продовжуйте. Ще раз переголосовуйте. Давайте. В кого потухло? Юрій Іванович. Давайте, може. Давайте переголосуємо. Ще планшети є. Переголосуємо, давайте. Переголосуємо. Ще раз. Переголосуємо. Так, давайте ще раз за основу, пожалуйста, переголосуємо. Ой, переголосуємо. Викинуло так, що підеш. Ти ж не береш. Наші пацани туру читають, так? Але в мене 5%. Зараз, по-моєму. Включать? Прошу прийняти рішення в цілому. Ну, вам лише не вибрали. Ні, попри Філіпе. Де вони їм працюють? Ні, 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 продешили, менше 12 людей. Прийнято. Наступне. Про затвердження проєкту землеустрою кадастру номер 0009 і передачу під огороди Субака Одіної Ніні Васильовні. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Прошу прийняти рішення в цілому.
землеустрою кадастровий номер 0270 і передачу для Городництва Палі Світлані Володимирівні. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Он є у Прошу прийняти рішення в цілому. Це у вас щось тепер. Друзі, просипайтесь, бо я зараз ложу і пішов. Yeah.
Серег. Гаврилович, помовчи. Ви як я почну зараз упорювати, будете сміятися. Зараз будемо усі його так, як почнемо розказувати. Прошу прийняти рішення в цілому. Ділянки приватної власності СЕГЕ призначення з кадастровим номером 0354 з метою зміни цільового призначення затвердити проект землеустрою. Так, пропоную проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Відсотків зараз сяду теж тоніше, чи? Ну так це питання, всі ж бачать. У мене ще поки нічого не розповідає. Пропоную проєкт рішення прийняти в цілому. Пропоную рішення прийняти в цілому. Ні, ні. Може, вийти не вийде. Рішення прийнято. Таке саме рішення про зміну цільового призначення земельної ділянки з кадастровим номером 0518. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Прошу прийняти рішення в цілому.
про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки номер 0009 і про передачу в оренду Гарошу Сергію Анатолійовичу для городництва. Пропоную проект рішення прийняти за основу. Що голосувати? Прошу прийняти рішення в цілому. Наступне. Про надання дозволу громадянину Патьку Андрію Миколаївичу на виявлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, подальшому для передачі користування на умовах оренди. Пропоную проєкт рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Thank you.
подождать. Не, треба переголосувати. Не міняйте. І Гаврилович, наразі тут. Бо... Я швиденько, по-перше, я хочу подякувати депутатам, я зараз поясню чому, за роботу в рамках сьогоднішньої сесії. Ви знаєте, у мене це вже четверте скликання, і я завжди стараюся, коли починається виборчий процес, пояснити тим людям, що йде на вибори, що депутатство, сесії – це не вид спорту, що от мені хочеться. Я це, ми йдемо до виборців, розказуємо, які ми молодці, як ми їх будемо права відстаювати, все, а потім ми пропадаємо. Пам'ятаєте, я на початку казав, що через 2 роки нас буде сидіти половина. Половина пропадає з сесійного залу. Просто пропадає цих людей. Тому що починає розуміти, що приймати отут рішення – це не просто так. Що це компроміси певні, це законодавство певне українське, яке треба адаптувати до місцевого самоврядування, це певна відповідальність. Ти коли голосуєш один за, одна людина радіє, інша на тебе звинувачує в тому, що ти не відстоїв її інтереси. Це важка робота і постійно ти перебуваєш на очах людей. Тебе, як хочеш, називають, я завжди казав, що ти йдеш в політику, йдеш в депутати, знай, що тебе про те завтра будуть розказувати все, що кому здумається, говорити про те все, що кому здумається, але за це на людей не треба біжатися. Ну, так працює і живе суспільство. От тому я вам сьогодні дякую, що ви були сьогодні до кінця, приймали рішення. Ви знаєте, що відповідальність депутатів – це саме головне. Це так, можна... Якщо от Страус, він голову поклав на пісок, йому страшно, якщо бачив, що все одно небезпека не мене, він 70 км в час дав і побіг. Так от мені не хотілося, щоб депутати йшли ті, хто потім буде займати позицію Страуса. Ну це так, наперед, для тих, хто буде і хоче йти в депутати, хай він подумає, чи він готовий до цієї роботи, а не так прийти потім, як у нас 2 депутати прийшли на перше засідання, на перші 2, їм щось не сподобалось, вони кинули, пішли, і 3 роки чи 4 ми їх не бачимо. Але люди ж довіряли їм якісь прийняття рішень. Позитивні, не позитивні, відповідай за свою позицію, це саме головне. І друге, переходячи від відповідальності депутатів до про організацію роботи. Значить, я дуже радий, що 13 травня президент підписав закон про зміни до закону про місцеве самоврядування, про прозорість і відкритість роботи. Тепер чітко і зрозуміло, що ми правильно зробили, що ввели систему «Голос», да, вона трошки ще в нас не допрацьовує, але це технічні моменти. Тому що тепер треба буде обов'язково всі комісії в онлайн-режимі транслювати, не тільки сесії, а й комісії. Треба буде обов'язково всі відеозаписи зберігати 5 років. Не як згідно нашого регламенту, не пізніше, чим за добу до проведення комісії, всі рішення, проекти рішень і додатки повинні бути розміщені на сайті. І можливо це трошки дисциплінує нашу роботу, щоб ми не за 5 хвилин до проведення сесії вирішували питання порядку денного. Тому що це вже буде, якщо ми будемо так поступати, це вже буде пряме порушення закону про місцеве самоврядування в Україні. І там є ще один такий момент, на якому я хотів би звернути увагу, там іде питання, що постійно проводити інвентаризацію майна, щоб подивитися, з якою метою. Там теж чітко написано, щоб бізнес і всі бажаючі бачили, і це майно пішло і приносило прибуток у наш бюджет. Щоб воно не стояло мертвим грузом, щоб воно, люди були зацікавлені, вони бачили, яке є майно, зацікавлені в тому, щоб воно працювало. Працювало на бізнес. Так земля – це те саме майно. І коли тут починають говорити, та хай та людина бере цей кусок сіножаті і нічого не робить, робить тільки одне сьогодні в цей час – платить орендну плату в бюджет. І все, і крапка. І це вже добре. А чим добре, коли тисячі гектарів стоять, і ніхто за них нікому нічого не платить. І вони не несуть ні копійки. Ми ПДФО зараз втрачаємо? Втрачаємо, бо кількість працюючих зменшується. Земельний ресурс, та хай буде собі, хай заростає, хай покривається маслинами, їх ніхто не вирубує. Ні корови вже там не пасуться, ні маслини не вирубуються. Інша справа, що я тоді казав, що треба, щоб у нас був все-таки в штаті інспектор. Людина, яка відповідала за порядок і на земельних ділянках. І плюс
оцифрування всіх наших земельних ділянок, про що ми говорили, треба прискорити, щоб земельний відділ прискорив цей процес, щоб ми за кожну сотку розуміли і знали, чи за неї платять, чи за неї не платять, чи в податкову поступає платежі за користування тієї чи іншої земельної ділянки. Настануть кращі часи, я думаю, дай Бог закінчиться війна і буде мир, і тоді ми повернемося, і не ми, інші повернуться, обов'язково вже тоді до ефективного використання кожної конкретно взятої земельної ділянки. Дякую ще. Я завжди підведу підсумок. Шановні мої депутати, я хочу продовжити те, що почав Валерій Євгенович, і сказати спасибі вам. Спасибі вам за сміливість, за чесність. Я знала, що це скликання буде дуже важке. І я знала, що нам треба буде проводити і приймати непопулярні рішення. І сьогодні у кожного з нас є в душі якийсь смуток. Але як би там не було, що б там не було, ми люди державні, і звичайно, ми будемо робити все по закону. Ми сьогодні чули всіх. Багато хто на цьому хоче грати. От я чесно вам скажу, я сьогодні вдячна кожному сидячому в цьому залі, тому що багато депутатів схитрили, і я це говорю відверто і відкрито. Були на комісії, знали, що сесія, знали, які питання будуть, і не захотілося псувати якісь відношення і так далі, і так далі. Щоб там не було, як би там не було, да, ми розуміємо, що йде війна. І я сьогодні хочу сказати, що, знаєте, от люди інколи не цінують, от вони бачать, що вони приймають отаке, отаке, отаке. На сьогоднішній день, дякуючи оцій команді, яка дає добро на все, працює команда селищної ради. І, знаєте, от часто говорять, оте не так, оте не так, оте не так. Кому не так? Ми, те, що говорилося, що нам треба наблизити усі послуги поближче до людей, ми це виконуємо. Дивіться, буквально, я так думаю, з осені в нас ще буде тут працювати податкова. Тобто людина, зайшовши в одні двері, вона зможе отримати абсолютно всі послуги. Пенсійний тут, СОВВС тут, соцзахист, ЦНАП тут, паспортний стіл тут. До речі, люди дуже дякують. І це все наша з вами робота. Вона невидима. Якщо щось робимо хороше, його не замічається, сприймається як так, як треба. Якщо десь щось не так, ладні звинувачувати нас в усьому, тільки не самі. Мені подобається, що сьогодні була якась така, знаєте, щира підтримка. Не треба ображатися, повірте. Мені і як учителю, і як людині, мені теж неприємно переживати отакі часи, отакі реформи. Але щоб це не було, ви пам'ятаєте, як ми закривали школу у Товстому, скільки тут було мітингів, скільки всього. Зараз діти задоволені, мабуть, уже ж не пам'ятають. Я не знаю. Я ж ніколи не сказала, що вчителі погані. Сьогодні говорили, що і колективи колишні, золоті вчителі. Але час говорить про інше. І ми сьогодні з вами, починаємо ще один процес. Він дуже болючий. І треба людям це пояснювати, що наше сьогодні завдання у громаді зберегти ліцей, щоб хоч один ліцей був у громаді. Якщо ми от їздили на презентацію, якщо в Кременчуці на таке велике місто 6 залишається, тим більше, що є, мається на увазі, це ж є академічні ліцеї, а є професійні, тобто ПТУ, да? І скажіть мені, будь ласка, якщо ми не збережемо ліцеї, зможе наша дитина десь влаштуватися? І це ж не так, як в Семенівці возять автобусами. Тоді треба буде батькам шукати квартиру, влаштовувати дитину, привозити, відвозити і так далі, і так далі. Ось за що треба говорити. А не так, як говорили там заїчиться, все ви хочете за рахунок наших дітей підняти семейські школи. Я сьогодні говорю те,
що, можливо, і не повинна говорити, але я скажу, що дійсно гроші йдуть за дітьми, за дітьми. І сьогодні, утримуючи маленькі школи, втрачає перша школа і друга школа. На кінець року, якби ці гроші йшли за дитиною, да, у першій школі було б 4,5 мільйони вільних лишків, у другій школі 2 мільйони, хай менше, да, але це все рівно гроші, це рівно гроші. І як би там не було, ви знаєте, от чомусь придивляються, як закрили в Лубино зразу 5 шкіл, це все було нормально. Політика зараз така, не знищить, а ну, привести його якось у відповідність. І ви ж знаєте, що буде в Семенівці школа одна. Ми сьогодні створили комісію, і вона буде працювати. Це буде школа, яка буде відповідати всім вимогам сучасності, щоб наші діти були конкурентно здатні, щоб там були дійсно професійні вчителі, і головне, щоб було не анонімки писати і скарги, а займатися виховними і навчальними процесами в школі. От тільки тоді, коли вчитель в основі буде тримати дитину, батько, дитина, вчитель, батько, дитина. От тоді будуть якісь результати. Тому, якщо в когось сьогодні на душі не зовсім світло від прийнятих нами рішень, повірте мені, дай Бог, щоб закінчилась війна. Дай Бог, щоб закінчилась війна. Оце саме головне. Все решту, ну, прийдеться нам багато чого переживати, але я хочу ще раз сказати, я вам дякую всім за роботу, за щирість, за відвертість. Стосовно Тетяна Григорівна питала 167 питань, ви знаєте, я вам чесно скажу, що оце була остання сесія така. Я вже це говорила. Чому? Знову ж таки, тому що в одних депутатів є час прийти на погодження, у других немає, в третіх, а воно накоплюється питання, накоплюється, накоплюється. Правильно сказали, що краще їх збирати сесію частіше, але з меншими питаннями. Тоді воно більше вникатимеш, більше розумітимеш, і не буде такого, що навіть електроніка і комп'ютера вже заморилися, втомилися. Тому спасибі вам усім, здоров'я всім, миру, злагоди, не розправитись. Попереду нас чекають ще важчі часи, але ми, як ніхто, правильно сказав Валерій Вінніч, що іти сюди, це не значить казати, що от я депутат, от я там голова і так далі. Це велика робота. Розумієте, це як ото у ванні стоїть корзина для білизни, да? Не встиг випорожнить, вона знову повна, отак і в нас. Вроді трошки розглядали проблем, але вони додаються. І тому, я так думаю, сили нам усім, єдності. Мені сьогодні дуже приємно працювати з усіма цим депутатським корпусом. Ще раз говорю, я вам дякую. І на цьому сесію нашу я оголошую закритою.